став, качки, віндсерфінги, яхта та 2 теплоходи. Таку картинку може побачити кожен, хто прийде прогулятися затишною набережною. Але уяви, що будують яхти, опановують моторні човни, без страху стають на легкі вітрильні дошки конкретні люди. Ті, що живуть саме у Тернополі. Є серед них чоловік, котрий одним із перших розпочинав судноплавство на нашому ставі. Було це ще у далекому 1968 році, коли одного дня у Тернопіль разом зі своїм теплоходом прибув справжній капітан Тарас Григорович Парій. З того часу щодня від весни до осені курсують тернопільським ставом 2 теплоходи – Герой Танцоров та Капітан Парій. А у кораблів, як і у людей, є своя історія і свої секрети. Привіт! З вами телевітамінки. Ми вас запрошуємо на день народження наших теплоходів. День народження, ювілей може бути навіть у теплоході. Час послухати цікаву історію та поставити безліч запитань справжньому капітану. У місті цього чоловіка називають людина-капітан, адже на теплоходах під його керівництвом плавали усі мери міста, усі директори шкіл, усі вчителі та усі дитячі лікарі, коли були маленькими. Напевно, кожен, хто живе у місті Тернополі, хоча б раз у житті заходив на палубу одного з цих суден. Тарас Григорович, а де ви навчилися бути капітаном? Це складна історія. Не тільки капітаном Тарас Григорович був, але й різні професії здобував за своє життя. На морському флоті я служив на підводних човнах на Чорному морі. Що ви раніше були на підводному човні? Ви що, були на війні? Ні, а чого? Мирний час. Якраз після війни я почав служити на підводному човні. Тарас Григорович служив на справжніх підводних човнах на Чорному морі, тому вміє тримати вірний курс навіть глибоко під водою. За 5 років морської служби полюбив плеск води, потужні машини. Водні пригоди так припали йому до душі, що поступив у Академію водного транспорту і став капітаном річкових теплоходів на річці Дністер. А потім закінчив Академію водного транспорту і почав працювати на річковому транспорті. Розкажіть нам їх історію, де вони почали своє плавання і де ви думаєте, що закінчить? Теплоход був побудований в 64-му році на Бобруйському судоремонтному заводі в Білорусі. І з 64-го року він плаває по озері Тернополі. Цей теплохід був реставрований, він вже стояв на березі, ми реставрували його 4 роки назад. І ми його вирахували, що потрібно зреставрувати і зробити, щоб люди користувалися. І ви, дітки, катались на таких теплоходах. А ще є у Тернополі людина, яка все знає про наші теплоходи. Він спочатку в літній період, в 64-му році, курсував по Дніпру, сполучав 2 береги. Чому там спочатку? Він хоча вироблявся саме для Тернополя, але там, тому що там не справлялися тамтешні теплоходи з пасажиропотоком. Ну і було прийнято рішення, що поки є дуже сильне навантаження, то він буде там ходити, а в вересні 64-го року його переправили в Тернопіль, то ще колись у нас був такий затон, такий своєрідний порт, і його тут спустили. До речі, капітан Героя Танцорова Тарас Григорович Парій, він розповідає, що брав участь у спуску на воду практично нового тоді теплохода ПТ-50. І це, до речі, символічно, що його іменем названий теплохід, тому що завдяки йому, в принципі, цей флот збережений. Збережений Герой Танцоров і відновлений теплохід ПТ-50, який названий його ім'ям. Чи правда, що нашим теплоходам вже 50 років? Правда? А яка в цього корабля максимальна швидкість?
Максимальна швидкість 12 узлів. Якщо глибина більша, судно йде швидше. Глибина менша, помаліше йде судно. А що таке вузли? Це миля в час. А що таке миль? Майже 2 кілометри, якщо так глибоко. Відстань вимірюється морськими милями, а швидкість – вузлами. Що ж за таємні вузли в'яжуть матроси? Найперша задача усіх мореплавців була навчитися визначати своє місце розташування у відкритому морі чи океані. Для цього усю земну кулю умовно розлінували вертикальними та горизонтальними лініями, розділили на широту і довготу. А щоб визначити, з якою швидкістю корабель долає відстань, моряки придумали оригінальний пристрій – лаг. На довгій мотузці на однакових відстанях зав'язували вузли та намотували їх на котушку. До мотузки прив'язували колоду, яку потім кидали у воду. Розмотуючись, мотузка проходила через руки матроса, який рахував, скільки вузлів проходить до повного натягнення троса мотузки за певний час. Так слово «вузол» набрало нового значення – швидкість ходу корабля. У наші дні вузол дорівнює 1 морській милі на годину, а морська миля – це 1852 метри, трішки більше, ніж сухопутна миля. Тобто, якщо капітан каже, що корабель іде зі швидкістю 12 вузлів, то це означає, що він іде зі швидкістю 12 морських миль на годину, або за годину проходить 22 кілометри. А ще на кораблях і досі використовують для вимірювання швидкості лаги. Але сучасні лаги – це спеціальні металеві вертушки з плоскими лопатями. Поки корабель іде своїм курсом, вертушка крутиться, а спеціальний прилад показує справжню швидкість корабля. Скільки миль має наш став? А миль, ну якщо взяти 3 кілометри, ну можете порахувати. А? Десь миль. 20 буде. Да, як же так? 1,5 милі може бути. Що, 2 тільки капітани чи що? Так, матроси є. Юнги, матроси. Матроси ще є. хтось? Так, на цьому теплоході обслуговується наш механік, капітан і 2 матроси. А на цьому? А на цьому капітан, механік, так, і старшина-моторист. Зі швидкістю мені все ясно. А як теплоход гальмує? Інтересне питання. Наперед збавляється швидкість. Тому що судно, як йде, вага судна, допустимо, цього судна 20 тонн. І щоб загальмувати, треба виключити обороти, тобто реверс виключити, нейтральний хід. Вже він тоді не працює, дизель не працює на він. Інерції йде. Так, правильно, він йде, судно йде по інерції. Гасить інерцію вода, гасить інерцію, і тоді є реверс, який включається задній хід, оце, ручка, задній хід включається і торможення проходить. І судно обратно, винт крутиться в обратну сторону, і судно зупиняється. А як плаває теплохід, якщо залізо чаще за воду? Любий човен, хоч він тяжкий, значить він погружається стільки вага судна. Так чому ж не тоне корабель? Тому що він має усередині багато повітря? Чи тому, що дуже великий по своєму об'єму? Усі школярі знають, що залізний корабель тяжкий і важить навіть не кілограми, а тонни. Якщо уявити собі увесь метал, який йде на побудову корабля у вигляді кулі, це буде величезна тяжка куля, яка відразу піде на дно. Якщо зробити кулю такої самої ваги з тонкого листа металу, але обов'язково порожньою усередині, така куля буде плавати. За рахунок порожнини в неї збільшиться об'єм, який заповнює повітря. І половина такої кулі буде триматися на воді. Так і корабель будують з металевих листів, днище, борти та палуби судна. Метал набирає об'єму, а корабель – свою форму. Найпростіший корабель з металевим корпусом можна відшукати у кожному домі. Металевий тазик у ванні з водою впевнено залишається на поверхні води. І для корабля, і для тазика працює закон, який вперше описав великий грецький вчений Архімед.
Чим більший об'єм тіла, тим сильніше вода виштовхує його. Якщо вага тіла менше, ніж сила, з якої вода його виштовхує, то тіло плаває. А яка глибина нашого озера? Глибини в нашому озері є різні. Від 4 метрів до 16 метрів. Ого. При березі 2 метри. Розкажіть, як керувати цим теплоходом? Як керувати, наперед потрібно підготувати. Підготувати дизель, підготувати всі системи, запустити, а тоді можна керувати. Керувати є штурвал. Ото якраз ви тримаєш отой штурвал. Так. І куди потрібно йти, так і направляєш судно. Право руля, значить, право йде судно, ліво руля, значить, йде лівою судно. Прибори, щит приборів, це управління для дизелем. Капітан – це та людина, яка знає про свій корабель усе. Він вміє вправно керувати судном та знає, як себе поводити у різних погодних умовах. Навчитися керувати теплоходом можна, якщо бути уважним та допитливим. Подивіться, скільки різних приладів. Це тахометр, це термометри води, тиск масла і так далі. Це реверс, реверсування, передній, задній хід включається, а це додається обороти дизелю. Рух корабля починається з 2 кнопочок – жовтої і червоної. Від них сигнал іде до самого серця корабля, до його дизельного двигуну. Справжнє серце будь-якого теплоходу – його двигун, в основу роботи якого покладений винахід інженера Рудольфа Дизеля. У назві «дизельний двигун» назавжди збережено ім'я винахідника. Двигун на теплоходах двигає, приводить у рух гвинти, які розташовані під корпусом судна, а обертаючись, гвинти штовхають корабель вперед. А скільки коштує такий теплохід? Такий теплохід? Ну, не знаю. Це інтересне запитання. Як можна оцінити вартість корабля? Один теплохід, названий на честь загиблого героя Танцора, довгі роки долав простори Тернопільського ставу. А от далі на березі ржавів колись навіть затонули найулюбленіший теплохід капітана Парія – ПТ-50. І була мрія у капітана – колись дати старому судну друге життя, тому що у будь-якого корабля є право на водний простір. Саме так сталося з теплоходом ПТ-50. Стараннями його капітана теплохід був відремонтований, а при бажанні Тарас Григорійович міг би переробити старий теплохід на новий підводний човен, але глибини в нас не вистачає. Проте ставом курсують 2 збережені теплоходи. А можна нам подивитись на мотор? Покажу. То ми ж всі пішли дивитися. 2 теплоходи зручні для прогулянок ставом і залюбки переправляють пасажирів з берега на берег. Чимось вони подібні, а чимось відрізняються. В Герої Танцорова, наприклад, придивіться, капітанська рубка подібна на кабіну тролейбуса. Так і є. Реконструювали його разом з тролейбусним парком. А от теплохід Капітан Парій після реконструкції може похизуватися ще однією палубою. І у машинних відділеннях двигуни стоять зовсім не схожі один на одного. Конструкція переплетення труб заворожує. Десь у них заховані секрети народження потужних теплохідних сил. Один починається. Ой, я вже трошки бачу, що це. Силова установа. Я б хотів подивитися, як він працює. Клас. Який він великий. Колись у машинних відділеннях дизелями опікувались матроси-мотористи, а сьогодні процеси повністю автоматизовані. На теплоході Герой Танцоров бачимо червоний бак для пального. А ще у таких самих баках зберігається на кораблі 2200 тонн солярки. Такої кількості пального вистачає для руху корабля протягом 15 днів. А от і зубчате колесо, винайдене ще у давнину. До наших днів цей винахід служить людям та допомагає піднімати тяжкі вантажі. Але найцікавіше було відшукати зв'язок між штурвалом і кілем. По оцій трубці передається механічний рух. Давайте перевіримо разом. Рухається! Він рухається!
й останні гості теплоходів-ювілярів в цьому році. Аж до весняних теплих днів теплоходи будуть зимувати тут, на дальньому березі. Побажаємо їм довгих років та успішного плавання, а капітану та команді 7 футів під килем, гарної погоди та задоволених пасажирів.